Вечір добрий. На календарі понеділок, 1 лютого. Час підбити інформаційний підсумок першого дня другого місяця 2016 року. В студії Павло Москальов. Я вас вітаю. Акценти доби, що минає. Стисло. У Миколаєві після тижневого відпочинку школярі знову сіли за парти. Чи не загрожує це їх здоров'ю? І що змінилося у харчуванні? Дізнавались наші кореспонденти. Протягом 6 хвиль мобілізації на військову службу в Миколаївській області призвали майже 5 тисяч осіб. Половина з них вже домобілізувалась. Влада звітує про допомогу. Яким же є матеріальне забезпечення? Далі у випуску. Освітяни обговорюють реформування галузі. Що зміниться для педагогів та школярів? В сюжеті Дениса Іванова. Ну а тепер про це та інша розлога. В Міністерстві охорони здоров'я сьогодні уточнили кількість померлих в Україні від ускладнень грипу. З початку сезону, а саме з 28 вересня 2015 по 31 січня поточного року, зареєстровано понад 3 мільйони хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Від ускладнень внаслідок захворювання на грип померла 171 людина. Найбільшу кількість летальних випадків зафіксовано в Одеській області, у Вінницькій, Запорізькій та Рівненській. Також у міністерстві констатували, що по медичну допомогу своєчасно звернулась лише третина померлих, проте всі вони не мали щеплень. Тим часом в управлінні охорони здоров'я Миколаївської міської ради на 1 лютого наводять наступні цифри. З діагнозом ГРВІ та грип до лікувальних закладів звернулись понад 4 тисячі громадян. З них майже 2,5 діти віком до 17 років. Госпіталізовано 280 миколаївців, в тому числі 196 дітей. Епідемічний поріг поки що не перевищено. Саме тому управління освіти міста надіслало керівникам навчальних закладів наказ щодо відновлення з 1 лютого занять у загальноосвітніх позашкільних навчальних закладах. Керівники мають забезпечити виконання протиепідемічних заходів. Серед основного – інформаційно-роз'яснювальна робота, дотримання санітарного гігієнічного режиму, триразове вологе прибирання приміщень. Педагоги та батьки мають посилити контроль за станом здоров'я дітей. У випадку проявів захворювання лікарі не радять вести дитину до школи або дитячого садочка і негайно звернутися до медиків. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми з сьогоднішнього дня учні 1-х, 4-х та 5-х, 11-х класів, які відносяться до пільгових категорій, згідно із рішенням Миколаївської міської ради, будуть харчуватися в їдальнях за рахунок коштів міського бюджету. На ці цілі виділено 17 мільйонів гривень. 1 лютого о півдні розпочався запис для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Реєстрація триватиме до 4 березня, включно 2016 року. Для цього відведено 33 дні замість більше 2 місяців, як це було раніше. Спеціалісти радять почати з вибору предмету, а потім заповнити реєстраційну карту на офіційному сайті Центру оцінювання якості освіти. Випускники попередніх років відправлятимуть пакети відповідних документів поштою. Цьогорічні передаватимуть папери через директорів своїх шкіл. Діти з окупованих територій можуть пересилати документи в електронному вигляді. Кожен абітурієнт обов'язково має скласти тести з 2 предметів – української мови і літератури та на вибір математики або історії України. Основна сесія ЗНО розпочнеться 5 травня і триватиме до 17 червня. Кожен учасник матиме право протестуватися максимум за 4 предметами. Канадська співпраця. Питання підтримки у реформуванні поліції України прозвучало під час спільного брифінгу прем'єр-міністра України з міністром закордонних справ Канади Стефаном Діоном. За словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, підтримка реформування збройного сектору України закордонним партнерам зараз на часі. Для української поліції вкрай важливо отримувати підтримку канадських друзів як у тренуванні нових українських поліцейських, так і безпосередньо технічну допомогу. Глава українського уряду підкреслив, що близько 200 військовослужбовців Канади працюють зі Збройними силами України, тренують українські збройні сили та надають технічну допомогу для того, щоб Збройні сили України відповідали високим стандартам НАТО. На даний час близько 6 тисяч патрульних поліцейських України взяли участь у тренінгах за програмою підтримку уряду Канади. So I hear you in our conversations. Ми багато ведемо бесід стосовно того, яким чином Канада може поліпшити свою підтримку в Україні, яким чином, наприклад, ми можемо надати кращу допомогу навчанню українській поліції. За 6 хвиль мобілізації на військову службу в Миколаївській області було призвано майже 5 тисяч осіб. Половина бійців вже демобілізувалась. На брифінгу із соціальних питань влада відзвітувала, яку допомогу надали хлопцям, котрі повернулися з зони АТО в минулому році.
З числа демобілізованих військовослужбовців стан учасника бойових дій отримали 2097 військових, інваліда війни – 64 особи і члени сімей загиблих – 190 осіб. Наприкінці минулого року у Миколаєві почав діяти Центр допомоги і реабілітації учасників АТО. Нині майже всі демобілізовані військові пройшли тестування, які допомагають оцінити стан здоров'я бійців та визначитись з їх матеріальними проблемами. Також у центрі військовослужбовцям надають безкоштовну юридичну допомогу. Чекаємо на нову хвилю демобілізованих, готуємось для того, щоб всі ті питання, які протягом року ми опрацювали, вони вже були проходили автоматично, а це стосується і звільнення від плати за послуги з утримання житлових будинків, це стосується і земельних ділянок, це і санаторно-курортне оздоровлення. Надія на добрих людей у 4-річного Владика – рак крові. Та попри важку хворобу, хлопчик не опускає руки. Дитина мріє про повноцінне життя, а батьки малого сподіваються на допомогу небайдужих. Зараз маленький Владик мріє тільки про море. Хлопчик народився у місті Вознесенськ, повністю здоровим. У грудні минулого року, після щеплення, перехворів на грип. Після одужання жвавий від природи малюк залишився млявим та сонливим. Занепокоєні батьки повезли дитину до Миколаєва здати аналізи. Діагноз – рак крові. Коли узнала діагноз, це було дуже страшно, дуже трудно. Життя перевернула, життя зупинилася, кричала. Кричала, як сумасшедша на весь город. І верещала, і пищала. Після встановлення діагнозу Владик постійно знаходиться під крапельницями. Хлопчик мужньо тримається, та іноді від препаратів бувають емоційні зриви. Коли про настроєння і грає зі мною, називає мене бабушка, зайчик, мій, ти моя рибочка, ти мій баранчик Шон, і грається зі мною. Вирізає ігрушки, робить підділки. Ну, а коли починається опять психоз, плаче, верещить, кричить. До болезні була нормальна дитина, гулявся все це, а зараз от іменно... Істерики у нього, і бився, і плакав, і це тяжело сильно. От іменно ти не узнаєш просто свою дитину, який він був до болезні, який ще. Батько малюка – військовослужбовець 53-ї протитанкової бригади. На даний час лежить у військовому госпіталі, лікує травму спини. Та попри це, кожного дня їздить через все місто до сина. Ну, шок, звісно, прежде всього, ніхто не чекав того всього. Не хотілося навіть думати за це. Ну, то, що є, то є. Будемо надіятися на краще, на лікування. Ну, там все буде добре. Зараз дитина вже пройшла половину першого блоку хімії. Додатково отримує антибіотики. І лікарі кажуть, у Владика є всі шанси на одужання. Состояние тяжеле, но стабільне. Зараз ми боремося з стоматитом. Він знаходиться в групі середнього риска, тому ми сподіваємося, що все буде добре. 29 декабря прийшов Сахмадєта відповідь, що ми піддаємося ліченню і хімія проходить нормально. Врачі говорять, якщо, дасть Бог, ми вийдемо в стадію ремісії, нам не понадобиться операція пересадки костного мозку. Та для повного виодужання дитині життєво необхідні дорогі препарати. Того, що виділяється в лікарні, не вистачає. Батьки Владика на лікування сина витратили все, що мали. Лечение очень длительное и довольно дорогостоящее. На сегодня составляет около 100-150 тысяч гривен. Эта сумма неподъемная для семьи Владика. И очень важно в данный момент консолидироваться и помочь этому ребенку. Родина звертається до всіх небайдужих допомогти Владику здійснити дитячу мрію – одужати та поїхати на море. Телефон бабусі хлопчика – 095-789-92-29. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Роботу комунальних та рятувальних служб на автошляхах Миколаївщини під час нещодавної заметілі та стан тих же доріг обговорювали на спільному засіданні члени двох депутатських комісій – бюджетної та транспортної. Снігова стихія, що в черговий раз за останні роки фактично паралізувала на кілька днів Миколаївщину, довела. У області потрібна важка снігорозчищувальна техніка. Якби не автопарк Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, то траси були б закриті для руху набагато довше. При цьому до обов'язків рятувальників розчищення доріг не входить. В зв'язку з тим, що була об'явлена надзвичайна ситуація в області,
Создан был оперативный штаб. Мы, как структурное подразделение оперативного штаба, естественно, оказываем помощь всей той имеющейся технике и личным составом в ликвидации данной чрезвычайной ситуации. Нами были выделены 5 единиц автомобилей повышенной проходимости. Аби вирішити проблему, потрібно 4 шнековороторні машини. На сьогодні одна є в Южноукраїнську, а ще одна у Миколаївського аеропорту. Остання вже давно не на ходу та й морально застаріла. Тому виділити кошти на їх придбання з обласного бюджету доведеться, аби знову не платити за оренду такої техніки сусідам. Є пропозиція, щоб розглянути питання щодо внесення змін в комісію, вибачаюсь, програму, яка сьогодні у нас називається «Регальна цільова програма захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій», і розглянути питання щодо придбання спецтехніки. Це дуже важливе питання. Залишається визначитись, хто візьме цю техніку на баланс. Облавтодор зараз у стані ліквідації. Оптимальний варіант – Державна служба з надзвичайних ситуацій. Актуальним залишається і питання стану автошляхів області. Його планується винести на розгляд чергової сесії обласної ради. Потрібно шукати додаткове фінансування, адже на державний бюджет у нинішньому році сподіватись не варто. На всі дороги загального користування у головній скарбниці держави передбачено мізерну суму – близько 2 мільйонів гривень. Як приклад, вдала співпраця з господарством у Новобузькому районі. Таким образом, за місяць ми зробили на дорогі Н-11 більше 3 тисяч тонн, будемо вважати, щебенки, укатали її і в даній ситуації виконали роботу на 4,8 мільйона. Питання винесуть на сесію. Тим часом погодні умови не заважатимуть шляховикам робити свою роботу. Олена Міщенко, Максим Семененко, телевізійні новини Миколаївщини. В Інституті післядипломної педагогічної освіти обговорюють впровадження нової реформи освіти. Під час круглих столів педагоги, представники громадськості та обласної влади намагаються знайти шляхи впровадження нововведень. Для повного опрацювання нової реформи в області проведуть 5 круглих столів. Реформа торкнеться всіх аспектів навчального процесу. Саме тому у березні цього року представники Комітету науки та освіти України проведуть серію виїзних нарад, щоб почути пропозиції працівників галузі на місцях. Ми готуємося, щоб достойно можна було представити на виїзному засіданні і донести до депутатів Верховної Ради думку і позицію громадян, депутатів обласної ради і депутатів міської ради у вирішенні тих проблем, які будуть обговорюватися або які з'являться під час роботи круглих столів. Головна проблема, яку побачили представники обласної влади – недостатнє фінансування нововведень. Адже цих статей витрат у місцевих бюджетах не передбачили. Як приклад, передача спеціально-технічних навчальних закладів на баланс місцевих рад. Якісь місцеві ради і місцеві районні бюджети можуть собі це дозволити, якісь собі дозволити це не можуть, навіть при тому, що їм передали частину надходжень бюджетних, то не є сорозмірна сума. Згідно з реформою освіти, діти, які підуть в перший клас восени 2016 року, навчатимуться 12 років. А це – заміна шкільних темпланів та навчальної програми. Більшість батьків просто були перелякані тим, вирішили віддати свою дитину на один рік раніше. Тому і та проблема в перших класах, яка була саме з підручниками цього року, хоча ми її і не очікували, була пов'язана з тим, що дітей прийшло більше. За результатами круглих столів буде розроблений рекомендаційний лист, який направлять до профільного міністерства. Проте чи візьмуть його до уваги у Міносвіти – невідомо. Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці затримали двох молодиків, які напередодні пограбували місцеву церкву. Чоловіки навмисно обрали час, коли всередині було мало люду. Один із крадіїв відволікав прихожанку розмовою про начебто майбутнє вінчання. В цей момент інший непомітно відчинив скляні дверцята до ікони та поцупив ювелірні вироби – пожертви парафіян. Здобиччю зловмисників стали 7 золотих каблучок та 2 ланцюжки. Тепер гура крадіям загрожує до 5 років позбавлення волі. Настоятельниця храму їх опознала, вони дають признательні показання по факту совершеного їм правонарушення. Сейчас принимаем меры к изъятию вещественных доказательств. Золотые изделия они сдали на одном из рынков города Николаева. Эти золотые вещи к нам приносят прихожане, которые молятся к иконочке Почаевской Божьей Матери. Она им помогает и в здоровье, и в быту. Слава Богу, все, да, что нашли этих нехороших людей.
Вот будем уповать на Бога, чтобы Бог, может быть, в какой-то мере помиловал их за их плохие дела. У Жовтневому районі в селі Засілля горів житловий будинок. Жертвами вогню стали двоє чоловіків – власники помешкання. За попередніми даними, займання сталося через необережне поводження із вогнем. Дзвінок на лінію 101 надійшов близько 11 години. Про пожежу рятувальників сповістив очевидець, який випадково проїжджав повз. Проїжджав мимо, десь половині 11-го. Увидів людей, які стояли возле дому. Остановився, підійшов. Выбили шибку, из окна пошел дым. Ну, то есть дальнейшие действия побоялись предпринимать, вызвал пожарную службу. На місце виїхав черговий караул Жовтневого загону місцевої пожежної охорони «Первомайське». Потрапивши до будинку, рятувальники виявили тіла двох чоловіків – 1956 та 66 років народження. Пожежу на площі 6 квадратних метрів вдалося ліквідувати протягом півгодини. Очаг пожару знаходився в кімнаті біля кроваті і пол горів. Було подано ствол РСК-50 на гасіння пожежі, відкривані вікна для випуску диму. Додатково на місці пригоди працювали медики і поліція. Попередня причина займання – паління в ліжку у нетверезому стані. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Новини спорту. 140 кращих борців з усієї України з'їхались до Миколаєва. Хто зі спортсменів вибрав право представляти нашу державу на чемпіонаті Європи з греко-римської боротьби – далі в сюжеті. Миколаєвець Михайло Пікус займається греко-римською боротьбою понад 10 років. За плечима спортсмена сотні змагань та турнірів. Та цього разу досвід хлопцю не допоміг. Незважаючи на це, Михайло побажав своєму сопернику вдачі. Якщо суперник далі буде виграти, то і мене витягне. Отлично настроєно те, щоб боліти за нього, щоб він далі протягнув, хоча і боротися за третє місце. Місцева школа греко-римської боротьби – одна із найкращих в Україні. Наші спортсмени – постійні призери олімпіад, чемпіонатів світу та Європи. Саме тому місце проведення чемпіонату не стало несподіванкою. Наші спортсмени входять в еліту українських спортсменів по греко-римській боротьбі, і тому нам почетно проводить эти соревнования, приятно, но и вместе с тем уже привычно. Так как является хорошая школа и дается возможность проведения этих чемпионатов Украины, где на этом чемпионате отбирается представитель для участия в чемпионате Европы. За результатами змагань до збірної України потрапило одразу два миколаївських спортсмени – Андрій Мартинюк та Парвіз Насібов, які вибороли золото на чемпіонаті. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Перемога українських шаблісток в Афінах. На грецькому етапі Кубка світу із фехтування на шаблях наші спортсменки посіли перше місце. Жовто-синя команда у складі Ольги Харлан, Олени Кравацької, Аліни Комощук та Олени Вороніної здобула перемогу в опоненток з Росії з рахунком 45-44. На шляху до фіналу українки також перемогли у чвертьфіналі Польщу та Францію у півфіналі. Нагадаємо, що для наших фехтувальниць змагання не закінчуються. 21 лютого відбудеться етап у Генті. Посівши першу сходинку, українські шаблістки зможуть наблизитися до отримання командної ліцензії на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро 2016. Ось і все. Такими були події першого дня, другого місяця 2016 року поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра і бажаю, аби день наступний приніс нам лише гарні новини. Так і буде. Всього найкращого, до побачення.